Усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТR Прайм. Мене звати Айдар Муждабаєв, і, як завжди, ми говоримо про війну. Ми говоримо про неї щодня з різними співрозмовниками. І сьогодні я радий, що в мене буде гість, якого до того в мене ще не було. Мені цікаво, тому що людина, про яку я чув, і яка, в принципі, була на телеканалі АТR, але в пані Гульсум Халілової, не в мене. Тому я радий вам представити, як мого вже сьогодні гостя, Миколу Мельника, старшого лейтенанта Збройних сил України, лицаря ордена Богдана Хмельницького, експерта аналітичної групи «Левіафан». Селям алейкум, пане Миколо. Дякую вам, що одразу увімкнулися в розмову. Привітанням таким. І хочу вас, знаєте, я думаю, що перед тим, як з такою людиною, як ви говорите, я б краще дав вам слово, щоб ви розказали, на чому зараз зосереджена найбільш ваша увага, що ви в першу чергу хотіли б обговорювати, які теми, які проблеми. Ну, а потім вже в мене є питання, але краще я послухаю вас, і глядачі наші послухають ваш такий огляд ситуації по війні, звісно. Ну, а потім вже продовжимо розмову. По війні доволі складно сказати більше, аніж говорить наш Генеральний штаб і його офіційні спікери. Конкретно зараз я переймаюся більше життєздатністю того підрозділу, яким я керував. Він продовжує бойові дії, продовжує обороняти Авдіївку. Також зараз я дякую, скажімо так, певним людям, які мене залучають до процесу тестування української зброї, виробників. Тобто саме ці люди, які намагаються зробити більш розумною і такою, що заощаджує життя українців. Цим я зараз займаюся, цим я зараз переймаюся. З великим рахунком, звісно, завжди думаю не стільки, як перемогти росіян, а як ми будемо жити після перемоги. Але про це ми поговоримо якраз у вашому ефірі. Не дуже класний зв'язок, до речі, щось, пане Микола. Якось там перервисто, чи щось буває таке. Надіюсь, що далі буде краще. Я, в принципі, вас розумію, чую, але з такою певною напругою. Я не знаю, подивимося. В принципі, у вас інтернет нормальний, все як завжди, так? Так. Добре, спробуємо далі. У нас багато часу. І, знаєте, якщо зайшлося вже про Авдіївку, з неї і почнемо. Ось новина, яку я щойно побачив, буквально там десь годину тому. Українська Правда повідомляє, з посиланням, звісно, на речника Сил оборони Таврійського напрямку Дмитра Лиховія, який в етері національного телемарафону сказав, що Авдіївку штурмує добре навчена російська армія, є спецпризначенці, то, що десант в останні дні ворог залучає більше бронетехніки для наступу. І ось пряма мова пана Лиховія. Бачимо наміри ворога, бачимо, куди він хоче просунутися, щоб перерізати логістичну артерію постачання насамперед в Авдіївці і забезпечити якесь оперативне оточення. Відбуваються заходи протидії боєзіткнення. Лінія бойового зіткнення рухається не лише в один бік. В останні дні ворог почав залучати до наступальних дій бронетехніку, танки, БМП. Іноді це буває 1-2, іноді більше. Він додав, що раніше росіяни застосовували тактику малих піхотних груп. Ви, як військовий, можете прокоментувати цивільним людям, що відбувається, що це значить, зміна тактики, залучення техніки більше зараз, ніж раніше. Прошу. Тут треба згадувати, коли почався масована атака на Авдіївку. Вона почалася ще восени минулого року. Тоді вони йшли масованими броньованими колонами, які ми розбирали. Але це закінчилося тим, що вони перейшли до тактики малих піхотних груп. До нього приходить будь-який командир, коли розуміє, що у нього закінчилась техніка. Вони намагалися інфільтруватися, вони намагалися тим чи іншим чином вбивати стежки, тобто просуватися на 50, на 100 метрів вперед, ніяк не більше. Зараз, але вже тоді військові експерти зазначали, що російська ВПК може відновлювати свої потужності буквально
в дуже короткий срок відновлення танкового батальйону потрібно менше 3 місяців. Тому зараз росіяни відновили свої потужності, які втратили у кінці листопада в кінці листопаді, все ж таки 2023 року. У них є можливість залучати такі великі сили. У той же час наші підрозділи є виснаженими. Ні для кого не секрет, що проблема ротації у нас вона дійсно доволі складна, вона доволі важка. А підрозділи, які буквально, я знаю декілька підрозділів, які вже 9 місяців не мають жодних ротацій, їх не відводять, їх не наповнюють належним особовим складом. Це відбувається через те, що до багатьох питань підходять з формальної точки зору, тобто тобі накинули в роту 10-20 людей, а те, що з них 18 елементарно не можуть воювати або є відмовниками, це нікого не шкребе. Тому наверху відзвітували, що підрозділ наповнений особовим складом по факту воюють ті самі, хто починав 9 місяців. В цьому велика проблема, і росіяни зараз просуваються не тому, що вони вже такі сильні, а тому, що ми, на жаль, на тому напрямку є доволі слабкі. Теж остання новина пов'язана з Авдіївкою, що туди, це офіційно, тобто це не хтось мені сказав, я прочитав, туди перекидають 3-ю штурмову бригаду, це велика бригада, не буду казати скільки там бійців, напевно всі знають військові, велика бригада, і вона навчена, вона туди беруть переважно добровольців, мені здається так, да? І може я не правий, ви поправте мене, пане Микола, якщо щось не так кажу, і що їх туди перекидують на Авдіївку. Що це може значити? Серед військових, які знаходяться конкретно на тому напрямку, близько 3 тижнів назад з'явилася інформація, що перекидають безпосередньо 3-ю ОШБ. Навіщо 3-й ОШБ? Він якраз, я не скажу, що вони, скажімо так, менше втомлені, аніж інші бригади, ні жодним чином. Вони постійно знаходяться у безпосередніх бойових зіткненнях, але за рахунок гарної навченої штурмової піхоти вони можуть вести саме вуличний бій, і якраз такої піхоти зараз не вистачає захисникам Авдіївки. Тобто треба розуміти, що штурмовики – це в першу чергу люди, які дійсно можуть штурмувати не тільки посадку, але гарно вести бої в міській місцевості, в умовах міської забудови. Тому це рішення є доволі правильним. Якщо їм зараз придадуть або вони вступлять у правильну взаємодію з тою 47-ю, яка має Бредлі, яка має гарні все-таки екіпажі і техніку, яка може відпрацьовувати певні задачі, то ця колаборація може спрацювати. Ще питання. Воно витикає просто в Авдіївці дійсно там потрібна ротація, це всі знають і відкрито пишуть, що виснажені наші частини, а росіяни кидають туди багато нових. До речі, пане Микола, а чому для них цей напрямок Авдіївка така надважлива? Вони спокійно там ставилися до того, що вона під контролем України протягом майже 10 років, а зараз вони просто вгризаються, і це просто якась маніакальна точка, сакральна для них на мапі. Хоча насправді там вже, я думаю, що руїни, так? На жаль, як і в багатьох містах наших. Дивіться, з одного боку, це місто є десь символічним, адже це цілий Путін оголосив, що Авдіївка буде захоплена до 1 грудня 2023 року, і все-таки треба це якось виконувати. З логістичної точки зору, там, де ж залізна дорога, вона якраз з Бахмута на Маріуполь десь отак по прямій йде. І логістично, якщо Збройні Сили України будуть витиснені з Авдіївки десь на рубіж за 25 кілометрів, то в принципі вони цією залізною дорогою не зможуть користуватися, і це доволі сильно спростить їм логістику. Тобто військова, як такова, перепрошую за російське слово, цілесообразність в этом є, але тут більше політики, адже вгепати стільки живої сили та техніки, скільки вони вже поклали за, в принципі,
цю частину залізної дороги, яку ще будуть прострілювати мінімум рік, ну це не дуже цілесообразно, але в принципі напад на Україну не мав жодної логіки, тому маємо те, що маємо. Ще одну хочу з вами обговорити новину. Про так званий потяг довжиною там в 30 кілометрів, який росіяни там, я не знаю, як це сказати, сформували або якось інакше. Там 2100 вагонів, кажуть, і вони це зробили. Там десь ви географію краще за мене, напевно, знаєте, там то тієї частини фронту, десь там на Донеччині теж, щоб відбиватися від можливих атак Збройних сил України. Але я щось не чув жодного разу у світовій історії. Ну, бронепотяги я чув, як і всі, да? А щоб потяги і залізницю використовували як рубіж, як споруду захисну, ніколи не чув. Що це таке? Чи це правда? Так можна? Ну, в принципі, під час Першої світової війни, звісно, були такі приклади. Я думаю, можливо, там хтось підчитав щось, як бронепоїзд йде на успіху революції. Ось, але я б не покладав на це саме на таку оборонну лінію, яку не можна перетнути. Я перепрошую, 2 урки кинути, і воно там все рознесеться, як чортові бабушки, під прикриттям нормальним вогнем. Інженера можуть навести дорогу буквально за 6-7 годин. Тому це не є якоюсь такою непереборною перепоною, яку нам намагаються всі пояснити, що ось ніхто не знає, як рухатися через вагони. Українці не менш дурні, ніж росіяни, і на кожну дію завжди є контрдія. Тобто я от буквально навіть зі свого висоти там тактично оперативного рівня прекрасно розумію, як це подолати при наявності, звісно, сил та засобів. Тому, можливо, це і хтось і використав як додатковий рубіж, але навряд чи він буде ефективним. Та і скажемо відверто, ми поки що не збираємося наступати на захід від Вугледару, поки що ми ведемо оборонні бої, і якоїсь важливої стратегічного значення, те, що вони зараз зробили, немає. Ну хіба Путіну доповісти, хай старий потішиться. Ще повертаємося до проблем ротації. Ну, я думаю, що вона пов'язана з проблемою мобілізації. Я ось нещодавно в себе там написав у соціальних мережах, трохи дивнувато виглядає, що ми дуже обурені і справедливо обурені поведінкою американської нижньої палати і взагалі Конгресу американського, так, цинічно. Там багато конгресменів просто поводяться як прислуга путінська. Ну, це огидно за цим спостерігати. І вони відтягують рішення і по Україні, і по Ізраїлю, і по Тайваню. Але я подумав нещодавно, коли ось ще, до речі, не схвалений остаточно закон про мобілізацію, який має стати справедливим і дієвим одночасно, так? Я щось думаю, а як ми, наші там народні обранці, я перепрошую, 2 роки вони взагалі не згадували, що крім стрічки в Конституції про зобов'язок, має бути механізм дієвий, який відповідає умовам тотальної, великої, повномасштабної війни. А ви є певен, знаєте, я принципово навіть не відстежую дебати, бо я думаю, що багато тут популізму, багато всього такого потойбічного з боку депутатів, там, якихось там, може, лобістів. Я довіряю лише військовим, і я на їхню думку залишаю все це. Ось як вони кажуть, так, напевно, і правильно робити. Що з цим законом, що з мобілізацією взагалі? Про її потреби казав тут і новопризначений командир Вовків да Вінчі і Філімонов Сергій. І багато хто про це говорить, і про це мають право говорити військові. Я перепрошую за таке довге запитання, але коли депутати, якісь діячі кажуть, так, нам потрібно стільки, а стільки не потрібно, а ось тут не треба банківські рахунки чіпати, а от тут не треба посвідчення водія, тому що там права людини, тут теж інше. І якби в цьому всьому десь ховається суть. Потреби
і шляхи вирішення цього питання. Що ви думаєте, як людина військова про все це? Ну, як людина, яка ще й прочитала цей законопроект, то в принципі хочу зауважити, що навряд чи він виконує ті функції, які на нього все покладають, тобто справедлива мобілізація. Що таке справедлива мобілізація в умовах для кожного українця? Ну, мабуть, щоб всі, незалежності від його майнового стану та зв'язків у владі, почали мобілізовувати. Цього не відбудеться. Крапка. Немає таких механізмів, вони не прописані в законі, і в підзаконно нормативно-правових актах їх прописати неможливо. Все. Ну, з тим рівнем корупції, який є в Україні, тобто ми виходимо з того, що мобілізація справедливою не буде. Перше. Друге, весь зміст цього законопроекту, він спрямований на те, щоб обов'язок по мобілізації, мобілізаційну підготовку перекласти з ТЦК на місцеві органи самоврядування та військові адміністрації, не надавши їм фінансування. Але поставивши позицію, коли вони мають звітувати перед ТЦК. Тобто це дуже весело з Міноборони перекласти відповідальність на органи місцевого самоврядування. Весела реформа. Більше такого щось, хіба можна поговорити ще про резонансне, так, що там заблоковувати рахунки, проче. Я буду послідовним, я виходжу з того, що людина, яка не хоче виконувати свій обов'язок, повинна не мати тих самих прав, як людина, яка воює. Да? І це все, я все-таки тут бачу розв'язання в царині Конституції. Я вважаю, що ці люди мають бути позбавлені пасивного та активного виборчого права, адже нема чого вирішувати в цій країні, якщо ти не долучений до війни. Ну, вибач, будь ласка. А все інше – це абсолютно на розсуд депутатів, адже ці позиції є доволі популістичні. Адже від моменту, якщо ця норма буде прийнята про заблокування банківських рахунків, то ми побачимо, як наша банківська система буквально за 10 днів між датою прийняття і датою вступу в законну силу просто обнуліться, тому що люди почнуть виводити масово свої збереження з банківської системи. І я поки що не розумію, як Нацбанк буде на це реагувати. Тому я дуже хотів би, щоб наші прекрасні народні обранці, популізму в них не можна забрати, це їх право, це їх хліб, але все ж таки більш раціонально підходили до наслідків своїх дій. Але підкреслю, мобілізація зараз вона не те, що необхідна. Від неї залежить життя цієї держави. Якщо ми не наповнимо живою силою наші підрозділи, фронт може довго не стояти. Все доволі просто. А наскільки, на вашу думку, ситуація зараз критична і який часовий лаг ми маємо, щоб все ж таки мобілізація запрацювала, нехай не в максимальному, але в ритмічному режимі хоча б? Подивимося правді в очі. Зараз теж відбувається мобілізація, але проблема її в тому, що ми маємо недостатньо навчених бійців, які приходять у підрозділи, їм достатньо мотивовані. Відповідно, треба міняти і саму систему підготовки, в бік спеціалізації, в бік морально-психологічної підготовки. На це все може піти декілька місяців, якщо почати вже зараз. В принципі, в нас час є, але дуже критично це питання постане вже в травні, вже в червні, коли вже все просохне, коли росіяни зможуть атакувати великими силами на великих просторах, залучаючи техніку, адже вони нас переважають в усьому, окрім якості українського солдата. Тут, в принципі, нам щастить. ЗСУшник, він набагато стійкіший, набагато витриваліший, ніж росіяни. Да, наші бійці люблять поговорити, люблять розказати про свої права, як треба воювати, але, в принципі, якщо вони вірять своєму командиру, вони готові воювати і виконувати наказ. В усьому іншому техніка, авіація, дрони, системи РЕП, мінування, ми у всьому цьому відстаємо від росіян, і це прикро, і це факт. Тоді прокоментуйте, будь ласка, пане Миколо, останню заяву міністра Михайла Федорова про те, що Україна наздогнала Росію у виробництві дронів. Ну, він мав, напевно, я, правда, не пам'ятаю конкретно яких, можливо, там далекої дії. І там в рази просто було зростання минулого року, і буде ще в рази цього року зростання. Ви це бачите, як це впливає або вплине на фронт? І чим, в принципі, дрони, як я розумію, вони
через брак артилерії у нас, вони якби компенсують цю перевагу окупантів. Або, може, ви щось інше скажете, просто подробніше про дрони, тим більше, що дроновий, я не знаю, як сказати, це рід військ або рід сил, як було сказано. Я не знаю, що таке рід сил було створено окремий, так? І навіть командувачу призначили легендарного Вадима Сухаревського, який перший сказав, перший віддав наказ стріляти по росіянах колись, так? Що це значить взагалі по дронах, якщо можна подробно? Я не знаю, про що казав, про який саме рід дронів мав на увазі там пан Федоров, адже якщо ми говоримо про там стратегічного рівня, тобто ті, що можуть летіти за 500 кілометрів, мабуть, йому ближче до статистики, адже такою статистикою володіє лише Генштаб. Тобто, якщо з ним Генштаб поділився такою інформацією, тобто, окей, добре, можу визнати. Якщо тим більше, якщо ми говоримо, що ми виробляємо більше, ніж росіян, давайте не забувати, скільки росіяни ще купують в тому ж Ірані. І якщо цю цифру скласти, то мені здається, ми знову ж таки не будемо вигравати. Але тут це питання до представників Генерального штабу, я не володію такою інформацією. Якщо ми говоримо про FPV камікадзе, які ми перероблюємо на камікадзе, знову ж таки, ми програємо. Якщо ми говоримо про дрони, як це так, подвійного призначення, весільні дрони, типу аутельщики, типу Мавіки, Mavic 2, Mavic 3, Mavic 3T, в принципі, у росіян є більше можливості купляти, і їх більше. Якщо ми говоримо по водним дронам, тут, скоріш за все, росіяни упустили цей момент, адже в Україні немає як такого флоту і нема що бомбити, а в росіян є. Тому тут, звісно, ми переважаємо, водні дрони в нас на висоті. Наземні дрони, тут велике питання, українці їх вже почали застосовувати. Поки що єдиним прикладом наземного дрону, який я чув, це Ніва Камікадзе, коли просто Ніву трачилом нагружають, втикають акселератор і воно їде. Ні, воно нормально вибухає там. Але поки що це єдиний приклад російського наземного дрону, який я бачив. Але я думаю, росіяни, вони розуміють, що роблять українці. Вони завдяки відсутності певної інформаційної гігієни, вони гарно проінформовані про наші розробки. І я думаю, що вони почнуть розробляти в тому напрямку. А потужності в них все-таки побільше, ніж нас. Далі, підемо далі, пройдемося з вами по авіації. Там то десь, то там з'являється інформація в мережах соціальних, що наші і льотчики наші, там анонімно, вони пишуть якось там приховано, але що вони дуже вражені можливостями F-16, що це абсолютно не радянський металобрухт, і що вони дуже чекають і дуже мотивовані, і дуже чекають на ту мить, коли вони зможуть вже застосувати свої навички, не навички, це як це правильно сказати, не знаю, військових, те, чому вони навчилися в керуванні і в застосуванні там зброї, ракет і бомб, які можна підвісити на F-16, так? І кількість їх, вимірюється зараз десятками, як я так думаю, наверное, десятки, так. Те, що обіцяно нам, Україні, але це буде не одразу. На вашу думку, наскільки це може вплинути на фронт, наскільки це може стримувати іноземний наступ, наскільки це може заважати працювати російським літакам вздовж лінії фронту або навіть на якоїсь там відстані, і вони ж там багато і кабів кидають цих керованих авіабомб тощо. Тобто, як це може вплинути на ситуацію? Спочатку хотів застерегти від якихось завищених очікувань, як від вундерваффе, так? Я пам'ятаю, як була історія з тими ж Бредлі, вважали, от зараз нам дадуть Бредлі, ми звільнимо весь Крим. Так, дійсно, Бредлі було і зараз є найкраще, що є на ринку БМП, воно точно краще, ніж БМП-2, це бойова могила піхоти. Але якщо послати без активної броні на танки, то в принципі фінал буде доволі прогнозований. І в принципі я це спостерігав. Чи допоможуть нам F-16? Звісно, допоможе. Це ідеальний літак-перехоплювач, він доволі сильно посилить наші можливості в обороні. Тобто, як зазначають багато експертів, в тому числі
скажімо так, ті, що відносяться до авіації, я не авіація, вони зазначають, що це просто літаюча база ППО, і ми можемо працювати як перехоплюючі. І це ідеально, це прекрасно, адже ми закриємо над собою небо нарешті при обороні. При наступі це нам навряд чи допоможе. І знову ж таки, та кількість літаків, які нам зараз буде надаватися, ну навряд чи вона зможе закрити небо по всьому фронту. Тому що, наскільки я пам'ятаю, там цифра фігурувала 36, ну давайте так, 36 передадуть, з них 30 буде літати, ну відповідно на 3 зміни це по 10 літаків. 10 літаків F-16 це дійсно нам доволі сильно допоможе, але не готовий сказати, що воно закриє нам просто весь фронт. Але те, що росіянам стане складніше знищувати нашу живу силу та техніку, це факт, і це просто треба вітати і успіхи і нашого військового керівництва, і політичної дипломатії. Тобто так, це нам допоможе, але це не вундерваффе. Ну, зрозуміло, якби їх було там 500, я думаю, це дійсно можна було вважати чимось таким надзвичайним. Так? Така кількість. Я правильно розумію, що їх будуть переважно використовувати, зосереджуючи на якійсь там ділянці, щоб, ну, де просуваються, можливо, там росіяни, щоб їх стримати, щоб нанести якісь, ну, по всьому фронту це просто дійсно не вистачить. Як взагалі їх використовують? Бо F-16 це, ну, наскільки мені казали експерти, що це багатофункціональний літак, який може бути фактично всім. Ну, крім транспортного там функції, виконувати всі функції літака на війні. Що ви можете про це сказати? Я зазначу, все ж таки я не відношусь до авіації і навряд чи більш глибоко можу сказати, ніж ті люди, з якими вже спілкувалися. Концентрація сил на певному напрямку – це об'єктивна, звичайна річ для того, ну, яка передбачена бойовим статутом Збройних сил України. Але я можу повторити лише те, що сказав. Тих сил та засобів, які нам зараз будуть передані у 2024 року, за тією офіційною інформацією, яка знову ж таки фігурує в ЗМІ, а також у звіті, здається, це був звіт бібліотеки Конгресу, ну цього буде недостатньо, щоб тотально закрити всю лінію фронту. На превеликий жаль, але це все одно краще, ніж нічого. Але треба пам'ятати, що це не нова техніка, треба пам'ятати, що під це має бути створена логістика. І якщо логістика буде створена на рівні тих самих Бредлі, коли занадто поломані ми маємо транспортувати аж в Польщу, то нам буде доволі складно використовувати ефективно цю зброю. Забув вас запитати, ну, так ви не з авіації фахівець, але «Міраж» французький, їх можна порівняти з F-16 або з чимось іншим, або з «Гріпенами» там шведськими, про які теж йдеться обережно, але йдеться, що вони теж можуть бути передані в Україні? Ви знаєте, я, якщо чесно, проти передачі великої номенклатури різного озброєння. Тому що суто логістично Україна не витягує. Так, у нас є гарні логісти, але під кожний вид озброєння має бути створена окрема база, окрема запас деталей, окремо навчені спеціалісти. І це все час, і це все ресурси, яких в Україні на превеликий жаль немає. Тому якщо в Україні є можливість наростити кількість F-16 за рахунок французьких аналогів, за рахунок шведських аналогів, це буде правильне рішення. Питання не в тому, що краще стріляє, питання в тому, як це обслуговувати і як потім забезпечувати це набоями. Повірте, нічого страшнішого немає, якщо там в тебе є певний рід військ, допустим, у тебе все Т-72, і тут тобі дають 2 леопарда. І жодного інженера під нього. І це окремо набої, окремо треба займатися, і все одно ці леопарди дуже швидко згорять, тому що екіпажі не сильно навчені. Ну все. І це все закінчилося. Картинка гарна, обалденна. Але треба думати, як це використовувати відповідно до тієї тактики, яку обирає наш головнокомандуючий. Я поки що не розумію, яка буде обрана тактика, тому я би утримався від історії, а що краще. Тому що це все треба виходити під світогляд тої війни, яка є у головкома в голові. По-іншому це все,
Це так. Ну, ви офіцер, але структуру знаєте, що таке армія, як вона працює. Наскільки сильно хід війни залежить саме конкретно і персонально від головнокомандуюча Збройних сил України, і він нова людина, ну не нова людина, і людина давно воює, все зрозуміло, і був командуючим сухопутних військ. Але він на новій посаді, на найвищій посаді військовий. Багато змін в керівництві військовому. Там і Павлюк, генерали, я вже згадував про ці війська дронів, це Сухаревський, там звільнений генерал Наєв. Я боюсь там когось там забути або навпаки там щось переплутати. Ви точно за цим стежите. Є якісь, ну і звісно, тут припущення абсолютно таке, ну, така небезпечна така стежка. Але що ви припускаєте у зміні тактики, враховуючи персональний склад нового керівництва Збройних сил України, або там не нового, ну, оновленого керівництва Збройних сил України? І чи знаєте ви особисто когось з генералів, полковників, яких призначили на нові посади, і що ви про них можете сказати, ну, якщо ви хочете щось сказати, якось оцінити ваше бачення цієї реформи? Я не знаю, як це назвати. Ну, кадрові зміни дійсно відбулись доволі важливі, але звісно, роль людини в історії – це доволі важливо, адже якщо ти хочеш щось докорінно змінювати, тобі треба бути головним. Але все залежить від команди, наскільки вдасться мотивувати команду на певні зміни. Наразі перед Україною стоїть одна величезна проблема – кадри, люди. Великою проблемою більшості людей, які призначили, це те, що вони на посаді командира взводу не водили взвод в атаку. Тобто вони не спілкувалися з воїнами під час безпосередніх бойових дій. Вони особисто з посадки не штурмували. Я перепрошую, що отак грубо, да? В них просто інший життєвий шлях, інше все. Але більшість з них зустріли війну на посаді мінімум камбріга. Ну, у них тому таке там стратегічне мислення, але яких розуміння певних деталей, я певний, їм всім буде не вистачати. І тут залежить того, наскільки вони собі грамотно підберуть радників, наскільки вони грамотно будуть розуміти, що саме треба реформувати. Але я продовжу одну просту історію про те, що нам необхідні люди, про те, що цих людей треба все-таки краще вчити, що нам просто гайки на рівні молодшого офіцерського складу, тому що та система підготовки, яка зараз є, людину з військової кафедри хапанули на вулиці, там 40 днів йому щось попояснювали, тому що думаю, що він же не прогулював військову кафедру, але не завжди так. Ну і потім дали йому автомат, сказали, тепер от тобі 30 людей єдиними командою. Ну що він їм розкаже? Тому треба міняти цю історію. Також розбудова ВПК це не належить до повноважень главкома. Знаєте, я дуже просто сподіваюся на те, що нове керівництво, яке прийшло, воно буде раціонально використовувати той обмежений ресурс, який є зараз в Україні. Але без людей, без належного морально-психологічного забезпечення, без зміни процедур, в тому числі патронатних служб, зміни процедур МСЕК, зміни процедур проходження ВЛК, нічого в кращий бік не з'явить, не буде зрушено. Українська армія тримається на простому солдатові, на простому там Івану, Василю, Рустему, який сидить в посадку і кулеметом прикриває все, що навколо. Далі його там підтримує артилерія, є дрони, є засоби старшого командира, але все одно все тримається на піхоті. І якщо зараз цих людей не наповнити, якщо їх правильно не мотивувати, якщо їх правильно не підготувати з морально-психологічного боку, якщо не дати можливість ротації між бригадами, то яке б в нас не було добре військово-політичне керівництво, ця історія закінчиться дуже погано. Тому що вона вже майже на ленточці. І треба розуміти, що росіяни після виборів Путіна проводять мобілізацію,
Вони наповнюють, створюють нові підрозділи, вони наповнюють ті підрозділи, що є живою силою та технікою. ВПК в них працює краще, ніж в нас, і нас влітку чекають дуже складні випробування. Тому я все-таки, якщо б я міг щось порадити, це, звісно, сконцентрувати увагу саме в бік підготовки людей. І, знову ж таки, зміни пропагандистської парадигми. Єдиний марафон має працювати не на висвітлення певних політичних діячів і їх здобутків і місця в сучасній історії, а на те, що нам треба воювати, історія досі не позитивна, і якщо ти не хочеш зустріти ворога зі зброєю в руках на фронті, то ти його зустрінеш вдома, але без зброї. І тоді, в принципі, досить Бучі тобі в помощі. Ну, ви так суворо доволі, але чесно сказали. Так і є. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, яка була мотивація змін у військовому керівництві? Я просто пояснень не чув. Ніхто, напевно, не чув. Ну, треба там, президент сказав, що треба нові підходи, тощо, але це занадто загально. В чомусь ви бачите сенс такий, тупик певний був, там, не знаю, там нових ідей не було. Що ви можете припустити з цього приводу? Звичайний конфлікт між Офісом Президента і Залужним. В чому він полягав, я не знаю. Я не дотичний ні до кого з них, особисто не знайомий, але це було на поверхні. Вибачте, коли інформаційні атаки йдуть з Заходу, значить, в цьому зацікавлені великі люди. Я маю на увазі з боку західних ЗМІ, адже я, звичайно, поважаю американських журналістів, але гроші вони люблять так само, як і деякі українські журналісти. І, в принципі, коли в усіх провідних журналах або там виданнях в Америці з'являються схожі статті, зрозуміло, що йде потужна атака. Таку потужну атаку небагато хто може собі дозволити в Україні, тому, був конфлікт, Залужного збивали декілька разів, збили його доволі грамотно. Чи були для цього якісь підстави стратегічного рівня? Мабуть, були, я не знаю. Знову ж таки, і до роботи Валерія Федоровича, я певен, як до роботи кожного керівника завжди будуть претензії, і іноді ці претензії можуть бути доволі фаховими, адже все одно людина на керівній посаді, вона десь око замилюється, десь вона не встигає за чимось, десь когось же перестає слухати. Але я дуже сподіваюся, що Володимир Олександрович Зеленський розуміє, що він робить, адже тепер все, що відбувається на фронті, це вже його особисті проблеми. Пан Сирський, при всій моїй повазі, не є тією людиною, яка може на собі сконцентрувати весь негатив від того, що відбувається на фронті, адже Залужного ніколи не сприймали як креатуру Зеленського, а Сирського сприймають. Чи може він і не є креатурою, але це вже ніколи не турбує. До речі, Залужного теж Зеленський призначив, але чомусь його креатури Зеленського не вважали. Так. А Сирського колись Порошенко теж призначав главкомом. Але є те, що є в 24-му році. В 24-му році Сирського вважають креатурою Зеленського. Безпосередньо всі його успіхи і невдачі – це будуть успіхи і невдачі Володимира Олександровича. І тому я дуже сподіваюся, що він дуже гарно зважив всі за та проти. І з іншого боку, якщо зараз не навести порядок у ВПК, то, знову ж таки, кого не призначає, будуть великі проблеми. Коли в нас не вистачає набоїв на міномети в усіх калібрів, значить... Так у нас і мінометів не вистачає, і набоїв не вистачає, і так. Я там дивився офіційний прес-реліз Укроборонпрому, що ми виробили більше, ніж в минулому році. Мені це завжди нагадує, пам'ятаєте, в Радянському Союзі. Ми сьогодні молока виробили в цьому році більше, ніж 1913-го. Понятно, гарне порівняння. Тому коли нам говорять, що ми зробили щось більше, ніж в 22-му році, я в це охотно вірю, тому що в 22-му році більшість підприємств було розбомблено. Але знову ж таки, не хочу критикувати цих святих людей, які виробляють для України зброю. Дуже сподіваюся, що це просто я помиляюсь і не володію цією картиною. І як приклад, я можу сказати, що ось Севгіль Мусаєва, редакторка «Української правди», і вся «Українська правда», їхні читачі, нещодавно ось вони ще збір триває на 10 мінометів там для частини
штурмової, до речі. Тобто все це потрібно, і набої потрібні, їх не вистачає, я просто з різних підрозділів знаю, що це з цим проблема. Це не якась там воєнна таємниця, це, в принципі, відомо всім, що обмежені ресурси. І тут, звісно, і ми, напевно, у цьому винні, що так готувалися до війни протягом, до речі, починаючи з 2014 року, 10 років, так? І тут, напевно, всі трохи, багато, коротше, не всі, а багато хто доклав зусиль в лапках, або не докладав зусиль без лапків, так? І маємо те, що маємо. І по мінометах, і по мінах, і по інших там набоях тощо. Але, значить, головне питання зараз, підвішене питання, і я постійно про це там, веду розмови з людьми, які там дотичні до зовнішньої політики, або з людьми з Америки. Військова допомога Сполучених Штатів. Вона підвисла. Процес ганебний. Трамп там просто де-факто керує зараз Конгресом, не будучи ніким у державі офіційно. Але маємо те, що маємо, і процес ще навіть не пройшов і половини. Навіть Сенат ще не закінчив це подання на обговорення. Лише буде в Конгресі, тобто в Палаті представників, і там дуже складна ситуація. І ви теж 100% певно, що ви знаєте про все це. Наскільки критична наша залежність від постачання зброї американської, і чи може Європа разом якось цю потребу закрити, і якою мірою, там, на який відсоток вона спроможна це робити. Бо, як виявляється, ніхто не готувався до війни. Ми готувалися, звісно, військові наші готувалися, інакше було б все набагато гірше. І велика подяка їм, і просто слава і честь. Але належним чином все одно підготування такого не було, і Європа не готувалася взагалі. Зате готувався Путін. Він казав все відкрито, йому ніхто не вірив, а він робив свою чорну справу. По зброї, по західній зброї, по всім, про все, що згадав. Знаєте, колись в 2020 році я наголошував на тому, що Україна настільки не готова до війни, до великої війни, що це аж противно, тому що у нас немає навіть не те, що заводу, цеху по виробництву зброї. Що мені сказали, дешевше купляти. Наскільки я знаю, в квартиру цього великого прибула Рашніна, але тим не менш, сталося як сталося. Що хотілося б сказати безпосередньо по питанню, яке ви зазначили. З фінансової точки зору, звісно, Україна може протягнути за рахунок підтримки Європейського Союзу, за рахунок макроекономічної підтримки з боку Міжнародного валютного фонду, з боку Світового банку. Так, в нас це може вийти. Щодо зброї, хотів би зазначити наступне. У 2023 році виробники американської зброї не змогли освоїти близько 8 мільярдів доларів з тих коштів, які були виділені безпосередньо Білим домом на виготовлення тих чи інших видів озброєння чи набоїв. Тому, виходячи з того, що зараз Україні, наскільки я пам'ятаю, тим законопроектом в Сенаті пропонується виділити близько 56 мільярдів доларів, з яких 32,7 мають якраз бути залучені до, якраз в американську оборонку, в мене великі сумніви, що у 2024 році це нам сильно допоможе. Живі гроші так, близько 10 мільярдів, на яких буде списана стара американська зброя запасів, це нам так допоможе. Щодо виробництва нової, американська промисловість не зможе дуже швидко перебудуватися, а європейська вже не змогла. Тобто я дуже сподіваюся, що все ж таки європейці також зроблять висновки, роботу над помилками, почнуть збільшувати потужності вироблення зі зброєю, але поки що якоїсь політичної волі в жодної країни, аніж Великобританії, я не бачу. Тому 24 рік буде для нас максимально складним. Саме, тобто через брак зброї, через брак людей. Я правильно розумію? Через брак людей ми ще можемо компенсувати. Якщо ми почнемо сьогодні реформу підготовки, мобілізацію, туди-сюди, то до літа ми встигнемо підготуватися. Але тепер інше питання – протитанкові засоби.
де їх брати. Важке озброєння ми не виробляємо. Або виробляємо в неналежній кількості. Да, ми набої навіть не виробляємо, але все потрібно якраз з боку Заходу, і треба розуміти, що коли кажуть, от Україні виділена допомога у розмірі там 2 мільярдів. Ну добре, 2 мільярди там списали на це, списали з резервів старе озброєння. Воно пішло до України. Ну, спитайте кожного, хто намагався стріляти з С-7А2, що він думає про цю зброю. Ну, тому питання в ефективності того, що тої зброї, яка нам буде надана, і в розвитку власного ВПК. Якщо ми зараз ті ресурси, які витрачаємо, ну, дуже нераціонально, направимо на ВПК і на побудову багатоешелонованої оборони, у нас є шанс. Нема нічого страшного в тому, що ми там втрачаємо кілометр чи 2 української землі. Так, це трагедія, але це необхідність. Ми можемо відійти, але треба просто відходити на підготовлені рубежі. Чому відбуваються всі прориви? Є перша лінія і втора запасна, яку ніхто ніколи не риє. Або там по коліно та траншея. Перша лінія прорвата, закріпитися нема де, і люди відступають і відступають, ну, поки можуть відступати, поки росіяни можуть наступати. Тому нам потрібна багатоешелонована лінія оборони. Ви знаєте, я дивився там Прозоро, здається, промайнула інформація, що взводний опорний пункт за 42 мільйони гривень. Я просто уявив, скільки я зекономив в державі гроші за останні 1,5 роки, тому що побудував, здається, 5 ВОПів. Але добре, ви хочете нажитися на цьому, наживайтеся. Але будуйте оборонні лінії. Тому що ну, людей не вистачає, лопат не вистачає. Я розумію, що пан Кулеба збирається воювати лопатами, але просто хочу на це подивитися. Треба, що таке військові рейки? Це перерозподіл стратегічного ресурсу в необхідне русло. Зараз все, що можна, має слугувати на потреби фронту. Це будівнича техніка, це запаси паливо-мастильних матеріалів, все, що можна. І розбудова власного ВПК, зменшення залежності від американської зброї. Тоді у нас є шанс протягнути не тільки в 24-му. В 24-му нам потрібні люди, в 25-му нам потрібна зброя, причому вона буде потрібна критично. Якщо цього ми не отримаємо, то, звісно, ми будемо воювати лопатами, але перспективи такої боротьби не дуже райдужні. Скажіть, будь ласка, от я просто чув про те, що Еквадор передає якусь зброю нам. Болгарія каже, що багато передає. І наскільки я зрозумів, що йдеться про радянські зразки озброєння, техніки. Там, наскільки це взагалі доречно зараз, враховуючи перехід на натівські стандарти? І чи це дійсно дієво допомагає армії? Звісно, дієво допомагає. Ну, коли немає набоїв на 5,45, як ти будеш стріляти з того автомату? Треба ж правильно розуміти, що в нас що радянська зброя, що так звана натівська зброя, вона ж одного року випуску. Ну, до 90, я перепрошую, але я щось жодного разу таки не побачив сучасну гвинтівку. Ну, так сталося. Я не був ССОшником. Але піхота отримує те, що списано в Бельгії, списано в Канаді, списано в Америці. Це ми отримуємо. Добре, під це ми отримуємо набої 5,56. Але більшість Збройних сил України воює радянською зброєю на радянській техніці. І те, що зараз Болгарія, Еквадор та інші країни готові з нею поділитися, це нам дуже допоможе. Зараз нам потрібна будь-яка допомога, будь-який набой. Навіть якщо якась країна, Андора, вирішить нам віддати 3 рожка калібра 5,45, треба подякувати. І тут, пане Миколо, згадуються ці вибухи в Болгарії, в Чехії на складах боєприпасів. Нібито там це нещасні випадки. Насправді це робота була росіян 100%. Про це зараз вже відверто кажуть, і докази є. Тобто вони одночасно збільшували виробництво у себе на Росії і знищували і фізично, в тому числі, запаси західної зброї, в тому числі радянського зразка, неважливо. Ще я дуже цікаву інформацію чув, абсолютно не знаю, як її не те, що коментувати, я не коментую такі речі, я питаю, зрозуміти не можу. Кажуть, що в тому числі потрібна армії, враховуючи призначення нового керівництва військового,
потрібна краща координація, краща ротація, з війська, яке там складається приблизно з мільйона людей, як сказав президент, не пам'ятаю точну цифру, але, напевно, її він ніколи і не скаже, бо це насправді таємниця, так? Що з цієї кількості людей долучені безпосередньо, тобто безпосередньо воюють, фізично воюють, 300 тисяч. А як це можна зрозуміти? От як військовий ви це можете пояснити, якщо це так? Якщо я все правильно розчув і зрозумів, я перепрошую. Це правда, тому що, по-перше, завжди має бути сформований резерв. Резерв бригад, які мають завжди бути готовими, прикрити прориви. Добре, це має бути. Це бригад 5-6. А далі ми маємо питання правильної залученості певних родів військ. Так? Є ж не один батальйон ТРО, який вже відстояв на одному місці близько року, нічим окрім цирозу печені не займався, да? Нічого більше в нього не прогресувало. І тільки їх зараз починають залучати, тому що лінійні частини просто не витягують той рівень напруги, який є. Це перше. Друге, не весь мільйон має воювати. ПВОшники, вони не мають бути залучені як піхота. Правильно? Правильно. Війська логістики, знову ж таки, вони не мають воювати як піхотинці. Є дуже багато військово-облікових спеціальностей, які не мають бути залучені, тому що їх підготовка занадто дорога. Але це однозначно може і 2/3 війська. Ви розумієте, тут як порахувати? Наприклад, в бригаді, візьмемо особовий склад бригади 100%. Як ви думаєте, скільки всього відсотків там воює? Третина теж, так? Не більше. Інші підрозділи забезпечення та підтримки. Буває, звісно, що дрончиків теж збирають і відправляють вперед. І, в принципі, я перепрошую, оператори БПЛА дійсно вони залучені до бойових дій. Це доволі некоректний приклад. Але, наприклад, взяли логістів, зібрали, сказали, піхотинців немає, от вам зброя, йдіть вперед. Такі випадки теж іноді трапляються. Але це логісти, вони не мають бути до того залучені. Так само, як взвод матеріального забезпечення, взвод технічного забезпечення, стройова. Насправді, вся бригада, 2/3 цієї бригади працює на те, щоб інша 1/3 комфортно могла воювати. Так само, мабуть, і в розрізі всіх Збройних сил України. Зрозумійте мене правильно, в мене немає достатньої фаховості, щоб казати про певні стратегічні речі. Тут доречніше, знову ж таки, спитати наш прекрасний генералітет, вони більш фахово відповідають на це питання. Але, на мою думку, що треба просто навести лад із взаємодією сухопутних військ і ТРОшників, це проблеми, про яку говорять всі. А з іншого боку, просто передивитися штати, тобто штатки, чи дійсно така кількість людей потрібна для забезпечення, чи дійсно здорові, красиві, хворі, не хворі, упітані люди потрібні в ТЦК, чи можна їм поповнити вже лінійні підрозділи, а людей, які мають каліцтва, відправити на таку більш сидячу роботу. Якщо вони, звісно, є фах. Тобто питання фаховості я не прибираю. Але треба більш раціонально вже підходити до цього питання і передивлятися штатки. Можливо, десь штаби занадто переповнені, і багато офіцерів звідти можуть послужити країні якраз в напрямку Авдіївки, тому що є батальйони, де офіцерів, знаєте так, на 3 роти 5 офіцерів, це включаючи командирів взводів. Це дуже вкрай мало. Немає кому командувати. Я знаю ситуацію в Авдіївці, там дійсно важко, і там люди знайомі, за них постійно переживаємо. І там ситуація просто, це зараз просто, напевно, пик. Принаймні, порівнюючи з тим, що ми бачили, вони поперли зараз просто, під вибори. Тут я з вами абсолютно, пане Миколо, погоджуюся. Знаєте, що хотів запитати ще? Щодо ТЦК. Пам'ятаєте, як Валерій Залужний сказав, що я, звісно, дякую за боротьбу з корупцією, це важливо, але військкомати залишилися, тобто, не те, що залишилися без фіксів, але він мав на увазі, що це все ж таки
певний рід діяльності специфічний. І ось отак звільняти всіх комісарів військових, чи там як це зараз називається, посади, я перепрошую, це теж було таким, він сказав, що треба, щоб система працювала як раніше. Він сказав, тобто раніше навіть краще було, на думку Залужного. Ось і тепер перше питання: чи дійсно там треба революцію влаштовувати або ефективність підвищувати? Да? Бо це певний фах, все одно певний фах, робота з призовниками. Це не просто так. І друге, от про поліцію все кажуть, є частини Міністерства внутрішніх справ, там є бригади Нацгвардії тощо, але є ще і поліція національна, так? І ось що ви думаєте про залучення до ротації поліцейських? Чи це можливо, чи це доречно? Там щось, я не зрозумів, правда, там чіткої відповіді не було з боку керівництва поліції, але от щось, розмова про це йде. Якщо говорити про ТЦК, то система, скажімо так, корупційна система, вона залишилася. Я щось не чув таких прикладів, що воєнкоми почали відмовлятися від грошей. Хоча, знову ж таки, можливо, я погано проінформований, поганої думки про наших прекрасних керівників ТЦК. Але прибралися люди, які вміли поряд із цим виконувати задачі. Не всюди, але це сталося, і ми зараз маємо наслідок того популістичного рішення. Воно було популістичним. Хто за це поніс відповідальність? Ніхто. Просто тепер на простого піхотинця поклалася відповідальність за рішення президента. Він так захотів, добре, поважаємо. Тепер хто буде відповідати за те, що людей на фронті не вистачає? Це перша моя відповідь. Друга, тому і зазначив, що багатьох офіцерів з ТЦК можна відправити на фронт, а людей, які поранені, але мають певні фаховість і готовність перебувати в воєнкоматах, їх все-таки треба таким чином здійснити ротацію. Тому що я хочу просто подивитися, як людині без ноги або без руки, яка пройшла, вибачте, Крим і Рим, в певному селі Івано-Франківської області будуть розказувати, кому, куди, як іти, як воювати за Україну, що взагалі не все однозначно. Я думаю, там діалог закінчиться дуже швидко, і жінки теж підуть воювати. А щодо національної поліції, треба розуміти, потрібна нормальна система, знову ж таки, відбору і заміни. Якщо прибрати зараз всю національну поліцію з вулиць, якою системою ми замінимо охорону правопорядку? Я пам'ятаю, що на початку великого вторгнення цю систему взяли на себе відповідальність, взяли на себе ДФТГшники. Так, вони наводили лад, поки поліція збирала, як кажуть військові, збирали гусей по углам. Добре. Хто зараз візьме цю функцію? ДФТГшники вже всі, хто хотіли, вже мобілізовані. Немає силової структури. Тому я, скажімо так, я більш зважено підходив до цього питання, тому що, звісно, населення хоче, щоб поліція пішла воювати. Тому що це бюджетники, вони їх готували, тобто хай хтось воює, але не я. Добре, ідея класна. Хто буде приймати заяву про певне правопорушення, вимагати справедливості, якщо всіх поліціянтів приберуть? Знову ж таки, тому тут потрібен дуже сильний діалог між Міністерством оборони і Міністерством внутрішніх справ. Можливо, є люди, яких можна замінити. От, наприклад, в Дніпропетровській області там хтось сильно возмущався, що тепер країною керують мразі з Майдану. Ну, я розумію, що це просто людина, яка створена до піхоти, причому вона в мене очолила підрозділ пішого мінного розгородження. Доволі легко. Досвід же є, держава тебе годувала 20 років, але це зараз трошки емоційно говорю, але якщо більш фахово, то потрібен дуже сильний діалог між силовими відомствами з приводу заміни. Тому що є дуже багато людей, які вже не можуть виконувати там певні функції на полі бою. Але їх ще стане на ту ж зборку дронів. Їх не можна списувати. У нас резервні роти переповнені пораненими. Думайте над цим, замінюйте ними цивільні професії, в тому числі і правоохоронців. І хто згодиться, хто буде готовий фахово. Але треба цю дискусію почати. Поки що, на жаль, я її не бачу. А що, на вашу думку, сталося в Космачі? Та просто, я перепрошую, але оборзевші місцеві. Все доволі просто. Хай воює хто завгодно, але не я.
Ну, я перепрошую, в мене є Бартка, да, і якраз біля Космача робив гарний коваль. Так я б людині, яка сказала, що не розуміє, що з ким ми воюємо, ну, мабуть, ця Бартка б йому зайшла доволі глибоко, в доволі м'які місця. Ну, я взагалі не розмовляв. Пане Миколо, дякую. Ми маємо закінчувати. У нас буквально 10 секунд. Я радий з вами познайомитися. Надіюсь, що ще побачимося. Дякую вам за те, що знайшли час. Дякую глядачам телеканалу АТR за те, що вони нас дивляться. Дивіться АТR далі.